боролась за кожен голос. Так політологи характеризують передвиборну кампанію на 27-му окрузі. Були і клони, був і бруд. Ним кандидати щедро поливали один одного, а ще претенденти на крісло під куполом Верховної Ради вміло обходили закони. Чому експерти кажуть, що сьогоднішні методи агітації нагадують 90-ті? Розбиралась Олена Гречко. Довибори у Верховну Раду на 27-му окрузі. Рекордна кількість кандидатів – 61. Цього разу у бою справжній жіночий десант. За депутатський мандат змагаються одразу 23 жінки. Утім, ця виборча кампанія відрізняється не лише гендерною рівністю. Кампанія, звичайно, є надзвичайно брудною, ну що, власне, не дивно. Взаємна кількість компроматів, яка, скажімо, сьогодні використовується на взаємне знищення, вона буде, з одного боку, понижувати явку, буде дуже така щільна боротьба. А ще у бюлетені одразу декілька кандидатів з однаковим прізвищем та навіть іменем. Це так звані клони – технічні кандидати для розсіювання голосів. До речі, цю схему активно використовують лише країни пострадянського простору. Є ж шпарина в законодавстві, вона дозволяє, і, звичайно, люди цим користуються через те, що вже давно хтось на цьому опікся на Заході, в розвинених демократичних країнах, то в них це не досить багато. Так, у нас же є війни компроматів, так, виливи, так би мовити, це технологія 90-х. Це спроби дезінформації, заплутування виборців, якихось новацій, якихось нових технологій. Ми не спостерігаємо. Проте політтехнологи кажуть, клонування кандидатів рідко буває ефективним. За роки незалежності був лише один вдалий випадок. 221 округ в місті Києві, це були вибори 12-го року народних депутатів. Це єдиний приклад, коли клон зміг відібрати більше 10% від сукупного результату кандидата. Кандидати добре знають прогалини у законодавстві і вміло користуються цим вже понад 17 років, каже політолог Олексій Третьяк. Згадати хоча б пакети гречки, які роздавали на попередніх виборах. Кваліфікувати це як підкуп виборців не можна, бо коштує крупа не більше, ніж 43 гривні. Це відбувається вже з 1989 року. Саме перші політичні технології, вони дозволили першим демократичним силам здобути певні, так мовити, місця у тодішньому парламенті. У городян цікавимось, як вони ставляться до того, що у бюлетені буде кілька кандидатів з однаковим іменем і прізвищем. Мог би заплутатися. Людей опять все равно вводять в заблуждення. Многі старики, навіть все, беруть за основу фамілію, а далі отчество ніхто не візьме, допустимо. В цей раз вони поливають грязю друг друга, бачите, як? То листовки, то ще чого-небудь. Я їх не пам'ятаю. Там одне жилье. Я подумала, що це місцеві совєти. Вони вже надоїли з цими виборами і без толку. Який толк? Та більшість опитаних на вибори таки піде. З кандидатом визначились. Та буду аналізувати, почитаю хоч немножко. За тих, хто вже щось зробив, вже щось показав. Тому що багато говорять, що щось зроблять, а у тих, хто вже щось зробив, таких мало. Пойду, але мене там все одно в списках немає. Ні, звісно. А чому? Ні смисла взагалі йти. Нічого не зміниться, нічого нового ми не услышим. Як було, так є, так і останеться. Скоріше всього, я це чувствую. Просто ліняться. Всегда хожу, любые вибори я хожу. Якби була б тут, пішла б. Якою буде явка виборців та чи вплинули на їхні рішення усі ті технології, дізнаємось вже з перших екзит-полів. Передбачити можна лише одне – цього разу кожен голос буде на вагу золота. Три кампанії за два роки, вже, так мовити, виборець дійсно вже втомився. І важко з ним працювати звичайними засобами. Заплутати можна кілька відсотків, але в цій кампанії кілька відсотків, навіть кілька сотень голосів будуть відігравати роль. Олена Гречко, Іван Біленко, Андрій Миронюк. Деталі.